Насилля над жінками, домашнє насильство – ганебні явища, які в Україні дуже довго не хотіли визнавати за проблему на найвищому рівні. Ми боролися, напевно, самі з собою щодо необхідності визнання взагалі такого явища, як домашнє насильство. Адже завжди у нас чомусь вважалося про те, що цієї проблеми начебто не існує, але насправді вона стоїть дуже гостро. Усі провідні експерти заявляли, що в Україні потрібно ратифікувати Стамбульську конвенцію. Так, дійсно, Україна зараз готується до досить значного кроку в поліпшенні ситуації із захистом від сімейного насильства. Це ратифікація відповідної конвенції, так званої Стамбульської конвенції про запобігання домашньому насильству. Таку заяву Валерія Лутковська зробила ще в червні 2016 року. Однак тільки всередині листопада зроблено перші реальні кроки до втілення цих заяв у життя. Президент Петро Порошенко таки вніс на розгляд Верховної Ради проект закону України про ратифікацію Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Відповідне повідомлення з'явилося на офіційному сайті глави держави. Ратифікація конвенції означатиме, що в Україні запровадять міжнародні принципи і стандарти протидії домашньому насильству. Це можуть бути різні речі. Це, по-перше, превенція, це перше і головне. По-друге, це швидка реакція і ефективна реакція. І, по-третє, це постконфліктна робота з сім'єю або з неформальною сім'єю для того, щоб цей конфлікт не повторився в подальшому. У випадку, якщо така постконфліктна реакція бути не може, то, відповідно, після того держава має зрозуміти, яким чином, в тому числі і майнові права вирішити, для того, щоб, наприклад, у однієї частини сім'ї була можливість жити окремо. За офіційною статистикою поліції, зараз вони отримують близько 130 тисяч звернень про домашнє насилля на рік.